довгоочікуваного дощу не буде. Принаймні, на низинних територіях Закарпаття цього тижня, прогнозують синоптики. Впливає антициклон, вони будуть розмиватися. Тільки в гірських районах вони будуть загострюватися і відкликати короткочасні дощі, грози. Місцями можуть бути навіть значні дощі, локальні зливи. Але на низовині області, включаючи всі низинні райони, крім Виноградівського, там можуть бути дощі. Опадів практично протягом тижня не буде. Якщо буде, то слабкий дощ може бути 14 серпня, а в інші дні хіба що, як кажуть, у народі поросить. Щодо температурного режиму, найближчі 3 дні будуть більш комфортними, каже Василина Блох. У день 21-26 градусів тепла, вночі 10-15, подекуди 17. А з п'ятниці знову спека. Тож городи доведеться поливати. Спекотне літо цьогоріч додало клопоту і закарпатським аграріям. Цього року у нас найсухіший видався за всю історію спостереження. Якщо взяти, наприклад, починаючи з травня, травень, червень, липень, у нас випала найменша кількість опадів за весь період спостереження, якщо ми беремо низинні райони, передгірні райони, навіть гірські райони, такого не було. Там ще 1947 рік був досить посушливий, але от щоб саме 3 літні місяці, які є самі важливі для формування врожаю, щоб так мало було опадів, такого не було у нас ніколи. Засуха у літній період – це складні умови для фермерів, адже впливає на врожай, як цьогорічний, так і на майбутній. Страждають від спеки плодові дерева, спостерігається опадання листя і плодів. А от єдина культура, якій цьогоріч повезло з погодою – виноград. Усі решта у зоні ризику. Ще ранні зернові культури, вони ще взяли вологу, зимову вологу, да, минулого річну осінню вологу, то вони ще трошки найменш постраждали. Але якщо вже брати пізні сільськогосподарські культури, кукурудза, соняшник, вони попали якраз у цю найбільшу засуху. І високі температури повітря, низька відносна вологість повітря, воно все негативно впливає на формування врожаю, тому що вони зараз перебувають в найбільш критичному періоді. Якщо завжди раніше Закарпаття вважалося добре зволоженим регіоном, то зараз тенденція зворотня. Так, якщо для порівняння коефіцієнт зволоження – норма 1 для низини, а в горах був 1,8, то зараз у краї цей показник 0,2 у низинних територіях, а на височині – 1. Фахівці це називають дуже жорсткою атмосферною засухою.